Оперативна інформація станом на 6 ранку 6 квітня щодо російського вторгнення. Розпочалася 42-га доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російська Федерація продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти нашої держави. Основні зусилля ворог зосереджує на підготовці до наступальної операції, метою якої є встановлення повного контролю над територією Донецької та Луганської областей. Продовжує зберігатися загроза застосування противником ракетного озброєння, морського, повітряного та наземного базування. Окупанти завдають вогневого ураження по об'єктах оборонного комплексу, логістичної інфраструктури та житлових кварталах міст. Одночасно ворог намагається покращити тактичне положення на південно-бузькому напрямку. Не виключається використання території самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки для підтримки наступальної операції на зазначеному напрямку. На аеродромі Тирасполь здійснюється підготовка для прийому літаків. Ворог не полишає спроб залучення до бойових дій проти України найманців з інших країн, щоб поповнити свої втрати в живій силі. Водночас використання найманців суттєвого впливу на хід бойових дій не матиме, з огляду на їх малу чисельність. Командування 200-ї мотострілецької бригади 14-го армійського корпусу, зі складу якої до війни з Україною залучено 2 батальйонно-тактичні групи, здійснює підготовку військовослужбовців для поповнення втрат. За наявною інформацією, загальні втрати бригади у живій силі складають близько 30%. Одна батальйонно-тактична група знищена, інша виведена у район відновлення боєздатності у Білгородську область. На Волинському напрямку ознак формування противником наступальних угрупувань немає. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з перекриття ділянки українсько-білоруського кордону. На Поліському напрямку окупанти активних дій не здійснювали. Частина підрозділів ворога, які виведені із зазначеного напрямку, перебувають на території Республіки Білорусь. Продовжують заходи відновлення, ймовірно, з метою їх перегрупування та посилення інших угрупувань. Не виключається залишення на території Республіки Білорусь підрозділів російських військ з метою сковування дій Сил оборони України та недопущення їх перекидання на інші напрямки. Іншою метою є надання допомоги Республіці Білорусь у прикритті частини білорусько-українського кордону. На Сіверському напрямку триває відновлення окупаційних підрозділів ворога, що раніше були виведені до Брянської та Курської областей Російської Федерації. На Слобожанському напрямку ворог продовжує блокувати місто Харків та завдавати артилерійських обстрілів по його окремих районах. За наявною інформацією, втрати 236-ї артилерійської бригади 20-ї загальновійськової армії складають близько 20% особового складу та озброєння. Це значно знизило інтенсивність дій бригади. На Ізюмському напрямку окупанти не полишають намірів щодо створення ударного групування та продовження наступу у напрямку населених пунктів Слов'янськ та Барвінкове. На Донецькому напрямку ворог намагається покращити тактичне положення своїх підрозділів. Продовжує ведення штурмових дій в районах населених пунктів Попасне, Степне, Новотошківське, Рубіжне, Северодонецьк, Солодке. Успіху немає. Російські окупанти продовжують активно застосовувати заборонені міжнародним гуманітарним правом боєприпаси. Не полишають спроб штурму Маріуполя. Захисники міста понад 40 діб тримають героїчну оборону, стримуючи переважні сили підрозділів російських загарбників. На Таврійському напрямку у районі населеного пункту Басань зафіксовано переміщення окремих підрозділів зі складу 58-ї загальновійськової армії, ймовірно, з метою перегрупування сил. На Південно-Бузькому напрямку ворог вживає заходів з відновлення боєздатності та здійснює заходи з інженерного обладнання позицій. Продовжує терор цивільного населення на тимчасово зайнятих територіях Херсонської області. Ворог в результаті наступальних дій Збройних сил України втратив контроль над населеними пунктами Добрянка, Нововознесенське, Трудолюбівка. Тривають бої у районах населеного пункту Олександрівка. Угрупуванням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу знищено 8 крилатих ракет. Авіація повітряних сил продовжувала підтримання дій наземних військ Сил оборони та завдала повітряних ударів по військах окупантів. Віримо в Збройні сили України. Разом переможемо!